ще 10 хвилин. Та 5 хвилин пряме включення. Давай тезисно. Інформація про вручення підозри про хабар митному інспектору. В прокуратурі очікуємо на офіційний коментар. Інфекція дуже небезпечна. Тверджено діагноз лише у трьох. Вітаю, як завжди у цій порі Тиса Лайф. Мене звати Роман Сов'як, і нині ми поговоримо про українське кіно. Епоха кінематографу в Україні розпочалася паралельно з Францією, де брати Люм'єр показали свій перший фільм. Далеко 1896 року в Харкові Альфред Федецький зняв кілька короткометражних документальних сюжетів, які показав у Харківському оперному театрі. Це був перший публічний кіносеанс у тодішній Російській імперії. Через 30 століття вже у Радянському Союзі з'явився перший звуковий український фільм під назвою «Симфонія Донбасу». Давайте подивимось фрагмент цього кіна. Тоді кіно, як бачимо, активно використовували для пропаганди. А чи знімали подібну пропаганду на Закарпатті, розкаже мій колега Олексій Уманський. Льоша, вітаю тебе в студії. Привіт. От ти бачив фрагмент цього фільму, він вважається першим українським озвученим кіно. Чи на Закарпатті були подібні фільми такі пропагандистські? Були кінохроніки. Я дивився деякі матеріали, які вже залишив собі теж на диску Д, грубо кажучи. А вони були теж пропагандистського характеру. Наприклад, Угорщина, коли панувала тут, то вони знімали, як марширують угорські солдати, як заїжджають у Хуст, коли ще лише розпочиналися події, бої за Карпатську Україну. Ну, я думаю, що завжди елемент пропаганди є. Хоча просто тоді, ну, коли Дзигавєртов знімав «Симфонію Донбасу», тоді ну, це слово не мало такого забарвлення. Тоді все розвивалося, з'являлися заводи, люди якось почали по-новому думати, менше довіряти церкві, бо до цього моменту вони довіряли. Ну, і все це вилилося. Звичайно, звичайно, не без допомоги червоних дияволів, Леніна і так далі. Но в цілому це був такий настрій народу. І це відображалося в кіно. Завжди, само собою. Кіно завжди трималось на пульсі, правда? Так, суспільство, що відбувається, і завжди передавало ці настрої. Ну, само собою. Від початку, від зародження, коли з'явилося, і дотепер так воно і є. Це все довго продумовується. Те, що показують в кінотеатрах, перш ніж воно знімається, купа людей прораховує, скільки це буде коштувати, цільову аудиторію і так далі. Чому ти почав займатися кіно, і як кіно взагалі з'явилося в твоєму житті? Я якось розповідав про це на лекції. Сама перша лекція, яку я читав в Академії мистецтв в Ужгороді, якраз була присвячена темі, як я почав займатися цим. Одного дня я просто потрапив в кінопрокат, колись вони були в будь-якому місті ще до появи DVD. Це ще 90-х, так? 90-х, так. Я брав відеокасети по 5 штук, будучи студентом, їхав там із Мукачева в Ужгород, це були піратки. Це те, за що зараз можуть покарати, за те, що в кінотеатрах знімають на ручну камеру фільми, які показують без ліцензії. Я почав дивитись, слідкувати, якось не помітив, що почав і писати про фільми, і цікавитись режисерами, читати про них, шукати якісь книги, інформацію. Ну і так сталося, що потім вже і сам спробував знімати кіно. Чи важко було от на початку дізнаватися про цих режисерів? Чи багато було літератури? Ну, коли ти хочеш чимось займатися, то ця інформація тебе знаходить. Я пам'ятаю, що за часів мого студентства, 90-ті роки, відновив роботу кінотеатр «Ужгород», там показували свіжі фільми, і я завжди намагався їх не пропускати, тому що кінотеатр в самому центрі з цікавим кіно – це один з моїх яскравих спогадів, коли я приїхав в Ужгород взагалі. І потім можна було ще придбати буквально два журнали, які в Ужгороді розповідали про кіно – це «Cinema»,
і «Кінодайджест». Зараз ці журнали вимерли, як і більшість періодики взагалі друкованої журналістики. А зараз є щось про кіно, якісь спеціальні, спеціалізовані журнали? Журнали? Я не знаю. Чесно кажучи, журнали я давно не бачив. Вони закінчились в отій порі. Найкрутішим журналом про українське кіно і не тільки був журнал «Кіноколо». Він виходив раз на декаду, чи як там, раз на 4 місяці. Я його замовляв собі в село на Мукачівщині. Приходив такі великі журнали. Там «Дні польського кіно» розписували режисерів фільмів. Причому розписували на якомусь такому філософському рівні про кіно. Не на такому, не на звичному, так, не для всіх. Є такий рівень простий, коли розповідають фільм, його переказують своїми словами, а є такий там, де роблять якийсь контент-аналіз, досліджують режисера, наприклад, беруть всю його фільмографію і розглядають його в контексті того, коли він знімав, що він хотів цим показати. Звичайно, це суб'єктивна думка людей, які пишуть, але це викликає думки. Олексій Уманський як кінорежисер має 2 фільми про фільми. Даруй за тавтологію. Як ти починав створювати свій перший фільм, так? «Небо, гори і кіно». Сталося так, що в газеті «Старий замок», теж вона, здається, вже не існує. Так, Як і ти, навчався на журналістиці, і газети завжди були в моєму житті. В газеті «Старий замок» я побачив публікацію журналістки Лариси Романюк. Вона якраз писала про те, що в Закарпатті знімалося дуже багато фільмів. Я такий відкрив, не може бути. Серйозно, знімали фільми у нас тут, коли? Я щось не знаю. Потім я побачив, що там йшлося про «Війна і мир». Це, мабуть, найбільш культове кіно. Дороге, культове. Це один з 3 фільмів радянських часів, який отримав «Оскар» як так. Кращий іноземний фільм. Сергій Бондарчук, суперкрутий режисер. І все це знімали в Куштановіці, тобто біля Мукачеви, біля Мукачева, батальні сцени. Решту в Петербургу, там, де бали. Все красиве там. А у нас тут бої. І мені стало цікаво, і я подумав, що треба досліджувати цю тему, треба поїхати на те місце, поспілкуватися з людьми, побачити. І я почав їздити, оформив це, ніби я їжджу на мотоциклі на Яві Капельці. В цій студії знімали початок того фільму. До речі, ти згадав, я якраз, коли готувався до програми, вибрав один із улюблених моментів твого фільму. Я його передивлявся кілька разів. Ти про перший? Так, про перший. І от якраз про цей фільм, який ми згадували, вибрав фрагмент, бо там дуже багато інформації, тільки фрагмент. Давай подивимось. Мешканцям навколишніх сіл пропонували по 25 рублів за день зйомок статистом, що на той час було дуже непогано. Берегівський полк виконував роль французів, Мукачівський – росіян. Для харчування такої купи людей використовували похідні кухні. Але уявіть собі, як реагували місцеві дівчата, коли у них під носом з'явилися секс-символи 60-х. Актори Єфремов, Лановой, Табаков. І, само собою, граф Андрій Балконський, В'ячеслав Тіханов. Всі вони були оточені жіночою ласкою, випивали цілими ночами. Інколи режисер Сергій Бондарчук знаходив їх в різних кутках села Куштановиця. Не можна не помітити і камеру, яка рухається, мов жива у фільмі. Інколи знімали з вертольоту. Для батальних зйомок камеру кріпили до канатної дороги, протягнутої над полем. Пролітаючи на висоті, камера давала ефект гарматного ядра. Потім для зйомок бала оператор Петрицький стане на роликові ковзани. Асистент буде його підтримувати. Кадри вальсу теж вражаючі. Це лише такий фрагмент. Там, я пригадую, ти розповідав в цьому фільмі, що і твій дідусь був дотичний до кіно. Сталося так, що він відповідав в Закарпатській області за телефонні стовби, за взагалі прокладання цих всяких шнурів, кабелів і так далі. І якимось чином він теж опинився там. Я просто чув одну з легенд, що він там випивав з Бондарчуком, це мені моя бабуся казала. Так я і узнав, власне, про його присутність. Скільки тобі вдалося ідентифікувати фільмів, які були зняті на Закарпатті, або хоча б фрагментарно?
Чесно кажучи, я не робив список. Інколи такий список можна побачити в інтернеті, часто Федір Шандур може таке щось запостити. Я не рахував, якщо чесно, і цей перелік, він не є закінченим. Наприклад, зараз на цьому тижні чи минулого тижні показували фільм «Межа», так, який розповідає про україно-словацький кордон і контрабандні моменти існування. То я думаю, що і про нього вже можна розказувати далі, як про кіно, яке знімалося десь тут з нашими акторами і на нашій території. Цей список постійно поповнюється, я постійно дізнаюся про щось нове. Але бажання продовжувати досліджувати у мене вже зникло. Уже немає? Да, мені, ну, по-перше, цих фільмів нові, які я узнаю, їх не так вже й багато. Можливо, треба більше матеріалу, щоб скласти все докупи. Ну, за останній рік я узнав буквально лише там три фільми нові. Один з них навіть не знімався в нас, але згадується Ужгород у фільмі. «Син Саула», можливо, ти знаєш, фільм, який Оскар також отримав, Угорщина. Там є момент, що головний герой, його питає лікар, ти звідки? Він каже, Унгвар. От. Якби такий фрагмент теж міг би потенційно опинитися в новому фільмі про фільми, які знімались у нас, або просто про Закарпаття, яке десь згадується в кіно. Ну, ти з кіно по життю, так? Кіно з тобою теж. В тебе є кінозал Стенлі Кубрика. Ну, умовно є, тому що зараз нема приміщення. Так, але в принципі такий проект існує, так? Да, да. Чому саме Стенлі Кубрика? Чому така назва? Ну, це найкрутіший режисер. Його фільми викликають у мене найбільше якихось думок. І його фільми мені хочеться передивлятися багато разів. Тематика його робіт завжди стосується людського єства, такої середини. Мало хто здатен задавати такі теми взагалі в кіно. Вони дуже масштабні, як фільм «Космічна Одіссея», де нам показують розвиток людини, починаючи від мавпи, яка кісткою може вбити іншу напівлюдину, а закінчуючи тим, що людина вже в космосі. От, і що може бути далі? І от він ставить такі запитання. Він ніколи не кладе якусь таку жирну точку, ніколи тобі повністю все не малює, ти мусиш сам собі десь додумати, бути учасником фільму. Да, і будь-який його фільм, він завжди тривалий, там по 3 години, він завжди живе з тобою ще десь тиждень, ти ходиш, думаєш про нього. От, тому... Ну, це є твої внутрішні переживання і емоції. А для чого тобі тоді кінозал? Ти хотів це донести і публіці? Ну, якось так сталося, що я спочатку дивився много кіна, а потім мені запропонували показувати його і навіть платили за це гроші. Це було давно. Я показував фільми, ну і мені подобалося, це інколи живі концерти, приходили люди, спілкувалися, це не тільки тусовка, а ще й обмін якимось думками. От, а потім пройшов час, і мені приятель каже, якщо хочеш, є приміщення, ну, у тебе є проєктор, там колонки, якщо у тебе є бажання. Я подумав, що є бажання. Ну, тут є такий трошки матеріальний аспект, тому що, наприклад, от немає у мене грошей, да? Думаю, можу показати якийсь фільм. Я заодно і фільм подивлюся, який я хочу подивитись, і люди подивляться фільм, і якась копійка впаде. Ну, це якщо так приземлено казати і казати відверто. Але цей проєкт виявився нерентабельним. В Ужгороді нема стабільного глядача, людей, які стабільно ходили б на вечірки, скажімо, або ну, ті люди, на яких можна покластися 100%. Тому інколи було таке, що нема де сісти в кінозалі, от в приміщенні, яке було. Тобто люди сиділи там на паркеті без якихось зручностей. А бувало таке, що ніхто не приходив. Було таке, що нікого не було. Я показував фільм про Тома Уейтса, джазовий, класний фільм, нікого не було. Я його подивився сам. І задоволення. Да. Кінотеатр для тебе, так? Да. Скажи, будь ласка, українське кіно ти дивишся? Я дивлюсь українське кіно, але зараз, чесно кажучи, я пропускаю ці прем'єри. Якось немає у мене часу і бажання. Хоча от останнім часом з'являється дуже багато кіна цікавого. Там «Червоний», там, де Ріма Зюбіна знімається, от 2 фільми з'явилися так, буквально. Так, «Межа» і «Гніздо горлиці». «Гніздо горлиці», да. Потім зараз виходить фільм про те, як чоловік з Італії везе труну в Україну, якась така чорна комедія, я бачив трейлер. Окрім того, я знаю, знімають фільм про Степана Бандеру, ну і багато інших різних таких цікавих тем. Зимою має вийти фільм «Кіборги» нові, який теж, я думаю, багато людей буде дивитися в кінотеатрах. Ну, чесно кажучи, якось не було у мене такого бажання не пропускати прем'єр, іти, ходити, бо це українське.
Нема у мене такого. А от скажи, будь ласка, Параджанов, Довженко, вони для тебе є постатями? Дуже круті, само собою. Що Параджанов, що Довженко. Причому Параджанов, він якби казав, що він український режисер, незважаючи на те, що сам він вірмен грузинського походження. Він зняв самий культовий український фільм «Тіні забутих предків». А Довженко теж монстр своєї справи. Читав про нього книгу недавно. Цікава книга тим, що там досліджується його відносини із Сталіним. Тобто через таку призму, так, подано? Да. З одного боку, він дозволяв собі знімати те, що хотів. З іншого боку, його завжди викликав Сталін, який йому грамофон подарив там свого часу. І казав, це мені не дуже любиться, тут ти показав, ну, чуть-чуть недобре. До речі, ми спитали людей, чи дивляться вони українське кіно, і от що почули. Українське кіно, так, звичайно, дивлюся. Наприклад, «Янголи помирають на світанку» – дуже хороший фільм, подивіться. На сторожовій заставі я ще не був і не знаю, чи воно в прокаті навіть. Але українське кіно я майже не дивлюсь, на жаль, або на щастя. Да, да, дивлюсь. Які? «Фуджоу» – самий крутий фільм, який знімали в Україні. «Мийники автомобілів». «Тіні забутих предків» та куча крутих фільмів, особливо в кінці 80-х, початку 90-х. Я не вірю в українське кіно, в крайній мірі, не зараз. Подивився «Червоний», там, де грає закарпатський актор Олександр Мавриць. Ну і дивився «Плем'я», до речі, Слабошпицького. Абсолютно прекрасний фільм «Плем'я», який всім рекомендую. Як ти думаєш, чому частина не дивиться українського кіно? Вони про нього не знають чи його немає? Ну, по-перше, воно не так піариться, як воно мало би піаритись. Наприклад, в Словаччині я тепер був, і там всюди висять постери фільму «Межа», наприклад. Всюди, в місті, білборди і так далі. Тому він там б'є. Тобто немає промоції, так? Нема хорошої промоції. Ми дізнаємося про покази безпосередньо з Фейсбука, з інтернету. Тобто, ну, якщо держава підтримує українське кіно, в неї мають бути свої білборди, які будуть це показувати, свої машини обклеєні цим. Або хоча б гроші на те, щоб це купити. Все, да. Але з іншого боку, раніше і цього не було. Потік українських фільмів, який з'явився зараз, він вражає. Кожен тиждень з'являється якийсь новий фільм. Якщо згадати ще 5 років тому, то українське кіно там один фільм на рік, може, з'являвся. В кращому випадку. Да, і сумнівної якості. А що для тебе українське кіно? Це кіно, яке спонсорує держава? Чи це кіно, де наші актори? Чи це кіно, яке знімають українські режисери? Я би не узагальнював якось це питання от до чогось одного і там, чому там погано або добре, бо актори, або режисери, або ще щось. Насправді, от згадували Слабошпицького, це український режисер, який знімає кіно нестандартно, непричесано. У нього є дуже відверті, брутальні сцени. Але він знімає так, як він хоче. І от це за кордоном дуже цінується, от твоя подача. Решта фільмів намагаються зробити продукт, неважливо на яку тему, але такий прилизаний, такий гарний. Там, якщо це там війна, то давайте там вибухів, бабах, туди много грошей, літаки, буде круто, люди підуть. От. Да, насправді треба ставку робити на авторське кіно. Ну, принаймні, я дивлюся авторське кіно, тому мені цікаво, такі люди, як Слабошпицький, наприклад, або Кирил Серебрніков, це російський режисер, якого зараз російська влада гнобить і намагається посадити у в'язницю, чи він уже там сидить, за те, що він знімає те, що він хоче. І дозволяє собі говорити відверто, що він думає. Який останній український фільм ти бачив? Ну, «Плем'я» я показував у себе в кінозалі. «Фуджоу» теж дивився. І ще хочу подивитися, але не бачив фільм «Креденс». І взагалі фільми Валентина Васяновича. Це зараз дуже актуальний український режисер, у нього вийшов зараз новий фільм. Ми для тебе і для наших глядачів підготували невеличкі нарізки трейлерів. Ті фільми, які або вже в прокаті, або будуть цього року в прокаті. Давай подивимось. Нікуди. Хтось має бути першим. Червоний.
Йому треба підрізати крила, і він сам впаде до нас з тих клятих гір. Новачка знайшли. Зухвалий, але талановитий. А якщо ми домовимося, і він сам ляже, ти забезпечена людина. Ти, це якийсь прикол? Щось він дивно балакає. Гей, куди ви мене тягнете? Пророцтво здійснилось. Тепер ми знищимо Реміо. Що це за місце? Сторожова застава, котра боронить Київську Русь від половців. Русь? На який фільм із цих запропонованих ти би пішов? Ну, само собою, я подумав, що на межу я би пішов, тому що мені ця тема дуже близька, як і кожному закарпатцю, контрабанда. Ну, там, я з дитинства ріс якось на кордоні, бачив це все зсередини. Не на словацькому, більше на угорському. І у мене колись була мрія, остання мрія, зняти фільм якраз про внутряки, як наші люди возили сигарети. Не знаю, зараз це вже набагато важче, але ще там років... До тебе вже це зробили, як бачиш, так? Да, ти не встиг да. Трошки. Ну, я не знаю, чи там є конкретно іменно такі внутряки, як там це робилося, тому що мені здається, там більше якась є драматична подача, ну це відчувається навіть по трейлеру. А в моєму випадку це було би ну просто показати із середини, що це було. Ну завжди можна на одну і ту саму річ бачити, ну, мати кілька поглядів. Тому я поки що взагалі не думаю про кіно, якщо чесно. Там знімати, писати. У мене зникло будь-яке бажання. Навіть камеру я не беру до рук уже дуже давно. Це перенасичення кіно? Та я не знаю, можливо. Я останнім часом навіть кіно не можу дивитися. Нема у мене такого аж поклику. О, не знаю, що робити, треба купити сімечки і подивитися кіно. Ну, до речі, ти така для мене особисто доволі визначна постать, тому що ти мене познайомив із багатьма фільмами, які от були тут на Закарпатті. Для мене це відкрив такий світ. А потім я почав знайомитися із людьми, дотичними до кіно в різних сферах. І от ми поговорили з Олександром Гаврошем, за книгою якого створили одне із нових сучасних фільмів, так? Це про Івана Силу. І він розказав, як вони творили цей фільм. Давай послухаємо. Так, я задоволений тим, як реалізували Івана Силу, хоча не такий великий бюджет був, але я думаю, що те, що зробив Андрієнко, це гідне поваги, тому що це людина справді, яка віддається своїй справі, і вона цим жила, він просто треба було бачити його під час зйомок, яка присвятила там рік свого життя цьому фільму. І фільм вийшов дуже гарний, тому що історичний фільм за 2-3 мільйони доларів вже ніде не знімають, ви розумієте, щоб зняти це. Це має бюджет бути десятки мільйонів доларів. Але він зробив так, що ти віриш тому, що відбувається. І він ще розвинув. От мені подобається чим екранізації, що вони розвивають художній твір. От якщо ви почитаєте книжку «Кокотюх» і подивитеся фільм, то фільм на голову вище. Тому що те, що, хоча сценарій писав той самий Кокотюха, тому що це йде розвиток самої ідеї, йде розвиток самої історії. Давайте додамо тут, отам додали сцену, як Великдень зустрічають у концтаборі. Весь час йде далі робота над твором. Твір написаний, він лежить, але коли робиться фільм, додається щось нове, розвивається, і тому це класно. До речі, ти бачив цей фільм? Само собою, я його дивився, коли готував свій другий фільм про фільми, які знімались на Закарпатті. Я їздив в село, де жив Іван Сила, і спілкувався з його онуком. Тож такий здоровий мужик, який там щось із фурою робив, ремонтував з такими ручищами. Він розповідав, як дідо там з ними робив разом зарядку і так далі. От як би ти оцінив цей фільм з боку, скажімо, кінокритики? Ну, якщо говорити чесно, я радий, що цей фільм зняли, але він мене не вразив аж так. Ну, це як така хороша казочка. От Іван – сила. Добре, є погані, але Іван – сила. Там
хороший. Він дуже спрощене кіно, так? Ну, воно просте, воно для широкої аудиторії. Мені здається, взагалі, от, що у нього така подача дитячого кіна. Я не дивлюся телек, але мені здається, що цей фільм ідеально підійшов би в якусь таку пору після обідню, там, коли діти прийшли з школи і не хочуть робити уроки, а тут по телеку. Ну, в принципі, це з дитячої книжки було зроблений сценарій, так що тут нічого дивного. Також ми спробували поспілкуватися із Римою Зюбіною, нашою ужгородською акторкою. На жаль, вона не змогла вийти з нами в ефір, тому що в неї зараз репетиції, і 16 вересня буде прем'єра в театрі. Але хочемо її привітати, бо в Болгарії за «Гніздо горлиці» вона отримала статуетку як краща жіноча роль. Ну, я знаю, що в Україні запровадили теж «Золоту дзигу». Так. Це от свій аналог «Оскару», там, «Пальмової гілки» і так далі. І вона отримала теж за жіночу роль у фільмі «Гніздо». Ну, це драматичне кіно. Це я не дивився, чесно кажучи, от теж не дійшов. А дійдеш? Не знаю, чесно кажучи. Ну. До речі, там згадувалося про 3 мільйони, десятки мільйонів доларів. Скільки обійшлися твої два документальні фільми? Мої документальні фільми обійшлися, я не знаю, в який бюджет, але я робив все своїми силами. Єдине, що коли я знімав першу роботу, то я працював ще на телебаченні на ТИСі і виписував камеру. Я не знаю, як зараз з цим ситуацією, але я виписував камеру на тиждень вперед і їхав кудись там, ну, сам заправляв машину. Щоб могли доїхати, там, звернутися. До речі, другий твій фільм «Кіно» буде сьогодні показаний о 22:50, так що всі глядачі зможуть його побачити. Це треба написати в інтернет. Про історію кіно на Закарпатті. Дякую тобі, Льоша, що ти завітав до нас на програму. Не все ми обговорили, що хотіли, але тим не менш кіно в Україні існує, так? Так, да, існує і нехай процвітає. А завершити хочеться дописом Рими Зюбіної у Фейсбук. Наближається День українського кіно. Не перетворюйте це на фарс. Тим, хто хоче провести заходи для галочки, на півгодини запросити артиста чи артистку в школу чи на завод, аби вони на пальцях показали і переконали, що українське кіно є, дозволю собі порадити вам, що кіно краще дивитися, аніж слухати про нього, ніколи не бачивши. Тому дивіться фільми, зокрема і українські. Гарних вихідних. До зустрічі.